Людоньки, всім привіт! Підведемо невеличкі підсумки розіграшу автомобіля, який було запущено мною вчора. Подивимося, що ми вже зібрали, і буду намагатися дати відповідь на ті запитання, які частіше всього пишуть люди в коментарях під тим відео, яких цікавлять, можливо, хтось сумнівається, брати участь чи не брати. Хочеться дати їм ясність, щоб все-таки в нас не було якихось додаткових бар'єрів, і суму необхідну ми зібрали якомога швидше і передали її на потреби в купівлі трьох повнопривідних пікапів для спецпідрозділу, який буде займатися радіоелектронною боротьбою і розвідкою, там, де проводяться безпосередньо бойові дії. Така була мета заявлена. Саме заради цієї мети я вирішив віддати автомобіль наш сімейний. На цьому автомобілі навчилася їздити моя дружина. Як говорив в відео, він дорогий емоційно, з ним важко розстатись через те, що от він, у дружини це був перший автомобіль, він прикольний, ну і так далі. Якби. Тобто ми його думали залишити для себе, нехай буде стояти там, колись на вихідні сіли, поїхали, покаталися, відчули трішки на собі радість розкішного такого життя за досить такі невеликі гроші, але зараз такий час, що, мені здається, є набагато більш важливі речі конкретно в моєму житті, якими потрібно займатися. Тому і вирішено було виставити на аукціон цей автомобіль, а зібрані кошти направити на реально важливіші набагато речі. Отже, ще не пройшло ще 2 години до, грубо кажучи, того, як добу назад буде я запустив розіграш цього автомобіля. На даний час з 750 тисяч гривень, які є метою збору, які є метою аукціону, зібрано 480 тисяч гривень і зроблено 836 накопичень. Тобто у нас, по суті, вже 836 учасників і кошти продовжують надходити. Я, чесно кажучи, хочу подякувати кожному, хто приймає участь, хто, наскільки я розумію, наскільки люди бажають якби виграти той автомобіль, а люди зрозуміли, яка мета важлива стоїть і допомагають, як то кажуть, чим можуть. Питання, чи насправді я вирішив розіграти цей автомобіль, можливо, це якийсь жарт, чи мутить Іван знову щось таке подібне. Це правда, тому що цей автомобіль, по суті, останній час він більше стоїть. Цей автомобіль не на кожен день, я вважаю, якби. І тому тримати його, такий актив своєрідний в даний час, коли люди дехто віддає останні кошти і так далі, я вважаю дуже недоцільним. Тому я вирішив його виставити на аукціон, саме на аукціон, не на продаж. Тобто його можна було продати за умовні 3-3500-4 тисячі доларів. От мені, до речі, 30 хвилин тому в Instagram підписник скинув, каже, на Авторія є такий автомобіль, один-єдиний, з ціною 3999 доларів. Його можна було виставити, продати, там, чи всі кошти, чи частину коштів віддати на потреби Збройних сил України, але цього дуже і дуже мало. За ці кошти, якщо і можна купити автомобіль для Збройних сил України, то якийсь простенький або з проблемами, старенький. Коротше, цього було б недостатньо. Залишити ці кошти собі, я вважаю, ну, чесно кажучи, я реально готовий розпрощатися з цим автомобілем, якщо він принесе набагато більшу користь, там, вдвічі, втричі, ніж він би стояв от у мене вдома, інколи на вихідних, навіть коли переможемо, прийде перемога, в країні все почне налагоджуватись, і ми б на ньому їздили, там, жирували, як то кажуть, там, і так далі. Мені здається, зараз перемога – це є найважливішим. Чим скоріше ми це все закінчимо, тим скоріше ми повернемося до нормального життя, почнемо відновлювати свою країну, кожен повернеться до своїх домівок, до своїх рідних. Я цього хочу, мабуть, найбільше, тому що і в моїй навіть родині, навіть при тому, що я зі своєю дружиною, дитиною були разом, ми розлучені з батьками, з рідними, з близькими, є певні проблеми і зі здоров'ям близьких людей, які сталися знову ж таки під час війни, тому мені максимально швидко хочеться, щоб це все закінчилося. Я розумію, що кожен з нас з вами, кожен такий розіграш чи якийсь збір подібний волонтерами, фондами, військові часто збирають для своїх потреб, він є важливим і він дійсно наближує День перемоги, день, коли ми почнемо жити нормально, набагато швидше, ніж просто якісь там очікування, якісь там, ну не знаю, багато людей навіть серед знайомих я зустрічаю, Боже, коли ж воно закінчиться. Діло
наближує набагато швидше, ніж слова розпачу і смутку якогось. Тому, друзі, долучайтеся, по-перше, до збору на конкретну мету, яку я заявив. Можливо, ви навіть зможете отримати автомобіль і стати його новим власником за дуже-дуже, я вважаю, невеликі кошти. І найголовніше, ви допоможете наближити День перемоги, який важливий для нас всіх, не тільки там для мене, чи там для влади, чи ще для когось. Це все нашої країни справа. Хтось воює, хтось має підтримувати, хтось має працювати, точніше, не хтось, всі ми маємо працювати, якби набагато наполегливіше, підтримувати економіку і так далі. Далі, чому загальна сума не 1 мільйон гривень? Я собі трішки виписав запитання, такі найчастіше, які зустрічалися. Я тиждень назад викладав у себе на каналі відео, в якому говорив, що 1 мільйон гривень я хочу назбирати для транспортних засобів на різні потреби. Тобто перший і найголовніший – це 750 тисяч гривень на один спецпідрозділ, туди потрібно 3 пікапи. Оце найголовніша мета, а є ще декілька трішки менших. Тобто потрібно бус волонтерам зібрати. Ми з вами вже зібрали на Ford Escort, який, до речі, пофарбовано, який на наступному тижні передається в спецпідрозділ для допомоги артилерії в своїх, як то кажуть, господарських справах, буде їм допомагати перевозити всілякі важкі речі. Тому якби загальна сума всіх зборів, ми будемо проводити декілька аукціонів. Це перший аукціон, найголовніший автомобіль. Будемо розігрувати ще марки від Укрпошти колекційні, надані одним з моїх підписників. Я йому дуже за це вдячний. Ми будемо розігрувати ті ж самі тубуси від Javelin і Enlove ракетних комплексів протитанкових. І ще декілька цікавих призів, тому я хочу за декілька розіграшів зібрати таку суму. Такий розіграш, така амбітна сума для мене перша, тому якби я запланував декілька таких активностей, щоб все-таки її назбирати. Тому що були, чесно кажучи, певні сумніви, що можна таку велику суму назбирати, але буквально за менш ніж добу ви мені показали, що це зробити дуже і дуже реально. А вже 485 тисяч на рахунку, на секундочку, поки я розмовляю. А далі, чи реально буде віддано автомобіль? Автомобіль буде реально віддано, не просто з ключами і свідоцтвом про реєстрацію, буде проведена його повна перереєстрація на нового власника, тобто по закону ви набуваєте на нього власність, як наче ви його придбали десь. Тобто він ваш абсолютно повністю. Є у вас водійське посвідчення, немає у вас водійського посвідчення, є у вас 2, 3, 4, 5 автомобілів. Це абсолютно неважливо, тому що дивлюсь, що в коментарях під тим відео, де оголошувався аукціон, збір на автомобіль, прийшли люди, які почали писати, розповідати, пропонувати ввести якусь фільтрацію, типу не віддавати цей автомобіль тим, у кого вже є автомобіль, чи тим, у кого є водійське посвідчення, там, у кого, можливо, є 2-3 автомобілі і так далі. Друзі, так трішки, можливо, грубо і комусь буде неприємно, але автомобіль мій. Автомобіль і умови аукціону я виставляв, оскільки я є власником цього автомобіля, я диктую їх самостійно. Якщо ви бажаєте ввести якусь фільтрацію чи зробити все трішки по-іншому, ви можете це зробити самостійно на своїх ресурсах зі своєю власністю. Там абсолютно ніяких претензій, як поставити, так і буде. Це перше. По-друге, мені здається, що умови розіграшу, вони були озвучені чітко, і якщо всі приймають участь, а приймають участь ті, хто надсилає суму не менше за 500 гривень, то і він має абсолютно повне право потім, якщо фортуна, як то кажуть, вибір випадкових чисел серед учасників, скаже, що він виграв. Це його абсолютно повноцінне право. І не варто на цьому якось маніпулювати, не варто якось когось обмежувати і так далі. Всі ми рівні, всі ті, хто прийняли участь, і на цьому варто зафіксуватися раз і назавжди, і не починати, повторюся, такі якісь маніпуляції і намагання зменшити коло тих, хто може потенційно стати учасником чи переможцем, щоб збільшити свої шанси на виграш. Що з дедлайном? Я не ставив чіткого дедлайну, подивимося, як воно буде просуватися. Тому що, чесно, зізнаюсь, можливо, так трішки неправильно, але я не був певний, що ми зберемо необхідну суму, тому думав розтягнути це на декілька тижнів, але зараз бачу, що темпи дуже-дуже непогані. Якщо ми їх не будемо збавляти, то вже десь в наступну середу, за 3 дні, ми проведемо розіграш онлайн, і все стане відомо. Сума, яку ви бачите на банці, зібрана і
максимальна мета, яку потрібно зібрати, в процесі вони можуть змінитися. Не хвилюйтесь, не лякайтесь. Чому? Тому що головна мета – це якомога швидше придбати ці транспортні засоби. І один вже знайдений – це Isuzu трьохлітровий з Великої Британії. Він, до речі, вже в дорозі. Сьогодні за нього відправлена передплата, тому частину суми з банку мені доведеться зняти. Про це я повідомлю. Ну, тобто, ніяких маніпуляцій, не турбуйтесь, ніхто нікого обманювати не буде, але, ну, якби попереджую, що таке може статися. Далі. Так, все наче розповів. Найголовніше, що потрібно було сказати, я наче вам сказав. Трішки починається вітерець, зараз, мабуть, ще й дощ піде, тому я буду закінчувати. Якщо у вас є ще якісь запитання стосовно того, як буде відбуватись розіграш, вже ми десь місяць тому на каналі розігрували тубуси від Javelin and Love і 155-мм зарядів до гармати, якби. Там все дуже чітко, дуже просто. Від монобанку, після того, як закривається, розбивається банка, тобто зібрана не необхідна сума, я на протязі доби отримую виписку. Це здоровенний такий Excel-файл, в якому буде чітко порядочку, скільки було учасників, кожен учасник окремо буде винесений, сума, дата, час, прізвище, ім'я, якщо вказали. Це, до речі, дуже велика проблема, яку я вже помічаю по надходженням, тому що навіть при тому, що я показав, як потрібно в відео це робити, обов'язково попросив друзів, будь ласка, заповнюйте поле прізвище, ім'я, додавайте номер телефону, щоб мені було набагато легше вас ідентифікувати. Надходять суми, необхідні для розіграшу, і люди не вказують абсолютно ніяких коментарів. Друзі, як показав вже попередній розіграш, просто якщо випадає так, що вибір випадкового числа випадає на от ваше надходження, в якому, ну, неможливо вас ніяк ідентифікувати, то ми пропускаємо і йдемо до наступного учасника, в якого є вказані дані, які я просив залишати в умовах розіграшу. Це дуже важливо, тобто це важливо, в принципі, по життю слухати, уважно відноситися до інформації, тим більше, якщо ви хочете, якби, надаєте суттєву суму, 500 гривень – це немалі гроші, і ви хочете отримати якийсь приз. Це буде дуже, я, ну, на собі розумію, що це буде дуже образливо, коли от наче на тебе випало, а ти не можеш отримати, тому що, ну, ніхто тебе не може ідентифікувати. Тому відноситесь спокійно, зважено, уважно, вчитуйтесь, вдумуйтесь в умови, які оголошуються, ознайомлюйтесь з інформацією. Так, можливо, трішки незручно, треба заповнювати дані, там витратити на 10-15 секунд більше, але ми ж і не цукерочку за 50 копійок з вами розігруємо, це все такий автомобіль, тобто трішки, мені здається, попітніти треба, прикласти якихось зусиль, щоб стати власником такого чудового, мені здається, приза. Така інформація, друзі. Більше поговоримо на стрімі в розіграш, тому, можливо, можете писати свої додаткові запитання під цим відео. Продовжуйте донатити. Якщо ви скинули кошти до цього, не вказали прізвище, ім'я свої, якісь дані, можете надіслати ще раз 500 гривень, вказати там правильно прізвище, ім'я, і подвоїти свої шанси на виграш. Таким чином, дуже прошу тих, хто може репостити, хто має аудиторію, до своїх колег по цеху, так само блогерів. Дуже прошу долучитися до розповсюдження цієї інформації. Я був вражений по тому, як почала збільшуватися сума після того, як мої друзі в Фейсбуці почали розносити моє повідомлення, мій пост про розіграш автомобіля, за що їм величезна подяка. Окрім того, що вони приймали участь самостійно, вони допомогли привести велику кількість аудиторії, яка допомагає збирати таку немаленьку суму. Це дуже важливо. Тобто не маєте можливості допомогти або допомогли і хочете ще щось від себе зробити, зробіть репост. Це реально дуже-дуже корисна штукенція. Тому що, ну, така невеличка статистика. У мене на каналі на даний час 148,5 тисяч підписників. Відео про розіграш подивилося 8,5 тисяч підписників. Тобто 140 десь ще не дивились цього відео, або не хочуть, або, ну, якби не було можливості і так далі, або вважають нецікавим це. 140 тисяч могли б нам дуже-дуже суттєво і швидко допомогти зібрати як мінімум подвоєну чи потроєну суму. Тому чим більше людей побачить інформацію про розіграш,
розіграш, чим більше людей прийме в ньому участь, тим швидше і більше суму ми передамо. Назбираємо більше, повірте, в даний час, друзі, це абсолютно не проблема в тому, щоб вирішити, куди її витратити. Є в мене конкретно величезна кількість запитів від військових спецпідрозділів на транспорт, тому якщо ми збираємо більше, ми зможемо задовільнити більше потреб і допомогти більшій кількості бійців. Дякую вкотре, що підтримуєте, допомагаєте. Пам'ятайте, що це все йде на нашу з вами спільну справу. Наближає День перемоги, наближає день, коли Україна почне жити самостійно, вільно. Я маю надію, щасливо. Слава Україні і до нових зустрічей!